Валентина Ткаченко – багатодітна мати та волонтерка. Протягом 7 років займається благодійною діяльністю у фонді «Доброта та довіра». З 1999 року її родина стоїть у загальній черзі, як та, що потребує поліпшення житлових умов. З 2014 року стала у першочергову чергу. У лютому 2020-го звернулася до Миколаївської облдержадміністрації, щоб долучитися до програми «Турбота», як громадська діячка, чия діяльність має соціальне спрямування. У нас є та категорія, яка за заслуги для міста, для області, людям видаються квартири за якісь заслуги. Це може бути волонтерська діяльність, допустимо. Я багато працюю з інклюзією, багато програм розробляю. На своїх плечах ми тягнемо. Так само є дитячий фонд з культурним напрямом без збору грошей для того, щоб розвивати соціальні верстви, інклюзивні напрямки. Наші діти дуже часто виступають. Ми даємо багато своїх благодійних концертів. Діти себе реалізовують. Ми об'їжджаємо багато дитячих будинків та інтернатів. Валентина звернулася до Миколаївської міської ради з проханням подати до Миколаївської ОДА звернення щодо співфінансування 50 на 50 квартири для неї та її родини в рамках програми «Турбота». В лютому місто погодилось. Вони приймають у мене клопотання з усіма пакетами документів. Вони пишуть клопотання в область. 26 березня під таким-то номером пішло клопотання, що місто просить включити мене у програму. Вони готові співфінансувати і розглянути мене в програмі 2020 року. Ось протягом цього року. Відповідь від адміністрації жінка чекала 2 місяці. Звернувшись до відділу роботи зі зверненнями громадян, їй відповіли, що ніякого звернення до них не надходило. Валентина знову повернулася до міськради, де їй надали документи, підтверджуючи, що звернення міськради облдержадміністрація отримала. От зробили копію з папки документів. 27-го числа, у них там по дням розписано, які документи, по яким відділам, куди заходили. 27-го числа, тобто на наступний день, після того, як було зроблено клопотання 26-го, в область, з міста спеціаліст віднес в область і здав пакети документів, де першим йшло моє клопотання. Голова відділу роботи зі зверненнями громадян Вадим Продан говорить, документів немає, а чий підпис стоїть у реєстрі кореспонденції – не знає. Валентина впевнена, документи не приймають навмисно. Чи зробити ще один запит? А чому я повинна робити запити? Запит офіційний є. У мене вже є готова копія, то, що город вам оцелило, є всі підтверджуючі документи, що ви приймали. Ми будемо розбиратися. Ну, ви мені дали відповідь, що немає такого письма, а я можу вам доказати, що і таке письмо було, і ви його прийняли. Значить, у вас працюють некомпетентні люди, або вважаєте корупцією? Зараз поки на цей час нічого не можу зазначити, тому що треба, щоб це було відповідно розглянути іншими, тому що у нас тут є своя процедура проходження документації. Так я вам вчора принесла, ви на сьогодні ж повинні були відробити, підняти всі, правильно? Керівниця патронатної служби голови Миколаївської облдержадміністрації Марина Волошенюк пообіцяла, що до завтра питання вирішать. Вважаю, що ситуація, яка склалася, вона є неприпустимою, і ми не маємо допускати більше таких випадків. Тому, звичайно, що вирішимо, розберемося і надалі будемо намагатися, щоб робота була злагодженою, ефективною для Миколаївщини. Керівник відділу управління звернення громадян, він розбереться з цією ситуацією, з'ясує, хто отримав лист, чому ми його загубили, де зараз знаходиться лист, щоб таких випадків не повторювалося. І завтра вам надамо відповідь. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.